Винахід тріодної лампи на початку ХХ століття став справжньою революцією в радіотехніці. Тріод дозволив підсилити електричні сигнали, що зробили можливим створення радіопередавачів, радіоприймачів та телевізорів. Саме завдяки підсиленню сигналу радіо стало масовим засобом комунікації. Наступний технологічний прорив – винахід біполярного транзистора у 1947 році в Bell Labs. Транзистори виявились меншими, надійнішими, економічнішими за лампи і стали основою перших електронних обчислювальних машин та портативної техніки. Подальший розвиток привів до створення польових транзисторів, а згодом MOSFET. Вони виявились ідеальними для інтегральних схем завдяки надзвичайно малому споживанню енергії, можливістю масштабування до нанорозмірів, високої щільності розміщення на кристалі, простішому виготовленню, ніж біполярні транзистори. Після появи перших транзисторів вчені помітили, що керування струмом на виході через струм на вході, як у біполярних транзисторів, не завжди найзручніший спосіб. Треба було рішення, яке дозволило б керувати електронами, не торкаючись їх напряму, а ніби натискаючи кнопку на відстані. Так з'явилась нова ідея – керувати електричним полем. Такі транзистори називають польовими – FET – Field Effect Transistor. У цьому відео ми розглянемо найвідоміший підвид польових транзисторів, а саме MOSFET. Для початку розглянемо, як саме позначається цей транзистор на принциповій схемі, і подивимось на його виводи. Візуально ми бачимо схожий електричний елемент на біполярний транзистор, але з іншою назвою виводів. Зліва у нас виток – source, посередині – затвор – gate, а справа – stick – drain. Раджу тобі обов'язково вивчити назви виводів на англійській мові. Це спростить тобі розуміння, коли будеш розглядати принципові схеми. Друзі, я прошу хвилинку вашої уваги. Підтримайте, будь ласка, мій контент. Поставте йому лайк, напишіть свій коментар, а також поділіться з друзями та знайомими цим відео. Якщо у вас є можливість і бажання, підтримайте мій контент фінансово. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Ми продовжимо. Заглянувши всередину MOSFET, ми побачимо, що відмінність також і в його будові. Взагалі, для повного розуміння принципу роботи любого напівпровідникового пристрою ти повинен ознайомитись з роботою ПН-переходу, потім розібратись з принципом роботи напівпровідникового діоду і заглянути всередину біполярного транзистора. На щастя, всі необхідні відео є на моєму каналі, посилання на які ти знайдеш в описі під цим відео. А також не забудь поставити їм лайк. Це дуже допоможе розвитку мого контенту. Продовжимо. Ми бачимо кремнієву пластину, яка легована таким чином, щоб утворилась область P-типу і дві області N-типу. Тут у нас переважають дірки, позитивні носії заряду, а ось тут електрони, негативні носії. Коли я говорю переважають дірки, я маю на увазі, що їх більше, ніж електронів, але і вони там є, і називають їх по-розумному міноритарними носіями заряду. І далі ви побачите, що ці заряди відіграють важливу роль у роботі MOSFET. Отже, у нас є 4 виводи, так, але тут їх 3. Все вірно. Четвертий вивід конструктивно всередині з'єднаний зі спільним мінусом або зі спільним плюсом, в залежності від його типу. І називається він підкладка Substrate Body. Почитати про призначення підкладки ти можеш на моєму телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Якщо коротко, то без неї робота транзистора не була б стабільною. Між областями P і N типу формується вільна область від дірок і електронів. В результаті того, що надлишкові електрони з N області мають тенденцію заповнювати дірки в P області. Ця область називається збідненою – depletion region. Давайте між стоком і витоком під'єднаємо джерело живлення до нашого транзистора. Що ми бачимо?
позитивний плюс джерела живлення підвищує потенціал на виводі з току. І це призводить до того, що область збіднення між стоком і підкладкою збільшується. Струм до витоку не потече. Цей режим роботи називають режим відсічення. А щоб струм все ж таки зміг протікати до витоку, потрібно подати невелику напругу між затвором і підкладкою. При прикладанні напруги в підкладці створюється електричне поле, яке змушує електрони рухатись у напрямку затвора. Проте вони не можуть пройти далі через наявність ізолятора між затвором і підкладкою. Зі збільшенням напруги затвор-витік все більше електронів притягуються до затвора і починають заповнювати дірки. Через сильний позитивний заряд затвора дірки відштовхуються від його поверхні. У результаті поблизу затвора формується область з негативними зарядами або N-тип провідника, що фактично створює канал, який внутрішньо з'єднує витік і стік. І саме провідність цього каналу визначає тип нашого транзистора. Це може бути NMOS або PMOS. Змінюючи напругу на затворі, можна керувати товщею каналу. Напруга, при якій канал починає формуватись, називається пороговою напругою. Варто зазначити, що умовний напрямок струму від стоку до витоку, але реальний рух електронів відбувається в протилежному напрямку – від витоку до стоку. Зі збільшенням напруги стік-витік область збіднення між стоком і підкладкою також збільшується, оскільки вони перебувають у зворотньому зміщенні через втягування негативних зарядів області стоку. Це обмежує рух носіїв заряду та зменшує струм. При досягненні певної напруги, відомої як напруги защемлення, канал майже повністю перекривається. Однак через велику кількість електронів у каналі протікає сталий насичений струм. І MOSFET переходить у режим насичення. Для подальшого збільшення струму можна підвищити напругу на затворі, що збільшує ширину каналу і відповідно струм. MOSFET є пристроєм з керуванням напругою, оскільки величина напруги, прикладеної до затвора, визначає струм, що протікає від стоку до витоку. Ось тепер ти знаєш, як працює самий наймасовіший електричний радіоелемент у світі.